Підполковник Національної академії Олександр Савицький у прикордонних військах служить 22 роки. Каже, після отримання диплому його посада зміниться на підполковника в головному центрі особливого складу прикордонної служби в місті Черкаси. Сьогодні ми, випускники факультету підготовки керівних кадрів, отримали дипломи магістрів і відбуваємо для подальшого проходження служби на призначені посади. Сюди в Національну академію поступив після навчання в школі, і напевно тоді ще я не насправді розумів, чим мені прийдеться в житті займатися. Але тут я знайшов своє справжнє покликання. Це почесна служба, служіння своїй батьківщині, охорона її кордону, охорона її суверенітету та незалежності. Привітати колектив академії професорської репутації школи. Персонал цієї академії, який свої знання, досвід передав черговій колегіальній випускників. 28 офіцерів, магістрів факультету підготовки керівних кадрів, 47 військовослужбовців за контрактом і 32 студенти факультетів правоохоронної діяльності, іноземних мов і гуманітарних дисциплін та інженерно-технічного факультету отримали дипломи про закінчення Національної академії у Хмельницькому. Сьогодні ми випустили тільки тих офіцерів, які здобули рівень освіти магістр і навчались півтора року. Це у нас є така одна, дві спеціальності, де підготовка магістрів здійснюється півтора року. У нас є велика кількість військовослужбовців, контрактників, які служать, але в силу своїх різноманітних причин вони в свій час не отримали вищої освіти. Тому ми їм даємо можливість одержати вищу освіту в прикордонному навчальному закладі заочно. От порядка 60 таких військовослужбовців, контрактників, які мають військові звання – сержант, рядовий, прапорщик – заочно закінчили і отримали вищу освіту. Перший заступник голови Державної прикордонної служби України генерал-лейтенант Василь Серватюк каже, у штаті не вистачає прикордонників у зв'язку з тим, що збільшена штатна чисельність Державної прикордонної служби на території українсько-російської ділянки державного кордону. На сьогоднішній день ще є незаповнені посади, ще є необхідність комплектування. Але, от я вже сказав про колегію, після колегії, от, намічені плани, от, які забезпечують як випуск, якими були сьогодні, тобто кадровими, да? І за рахунок от, офіцерів, які прийдуть, прослуживши в нас, маючи освіту, яким можна там за місяць-півтора провести підготовку і зробити, присвоїти їм первинне офіцерське звання. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.